Шановні добродії, вітаю вас. Сьогодні понеділок, отже, в ефірі у нас вже традиційно медична тема. Сьогодні будемо говорити про стреси. Нагадую, працюємо у прямому ефірі, можете задавати свої запитання. Їм на них дадуть відповідь наші гості. Це Михайло Олексійович Слободян, зав денним стаціонаром обласної психлікарні номер 1, та Наталя Сергіївна Перегуда, виконуюча обов'язки за відділенням, але головне психолог обласної психлікарні номер 1. Так, доброго вечора. Доброго вечора. Працюємо у прямому ефірі, нагадую ще. Отже, кажуть, що правда чи ні, зараз ви або підтвердите, або спростуєте, що всі хвороби починаються від нервів, так? Це раз. Одне моє таке запитання перше, поки ще немає інших. І друге. Зараз ми живемо в дуже непростий час. Гарного настрою людей небагато. Та й підстав для нього небагато. Чи є то приводом того, що збільшилася кількість самогубств? Чи ви їх не збільшилось? Внесіть, будь ласка, нам ясність, щоб люди знали, як себе тримати, як протистояти тому негативу, що на нас зараз напливає, щоб не захворіти і не доведе доле, не перервати своє життя. То хто перший дасть статистику самогубств і захворювань? Ну, стосовно статистики, Наталія Сергіївна, так. Стосовно статистики, ми можемо стверджувати, що близько 150 мільйонів людей щороку втрачають свою працездатність через депресивні стани в світі. Так, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, дуже невтішні дані, вони кажуть, що до 2020 року депресія стане такою першою хворобою, вона займає перше місце, попереджаючи такі хвороби, як зараз, інфекційні, серцево-судинні. І вони кажуть про те, що буквально кожен п'ятий буде хворіти цією недугою. А деякі дослідження навіть стверджують, що кожен другий. Тому справи не дуже втішні, якщо з цим нічого робити, то ми можемо мати дуже нехороші наслідки з того. Ми знаємо, що на сьогодні 70% українців знаходяться в стані стресу, а третина українців знаходяться в стані такого сильного стресу, можемо сказати, дистресу. А це небезпечно, тому що стрес може слугувати таким пусковим механізмом до розвитку депресії. І тут, можливо, трошки потрібно внести в ясність поняття самого відчуття стресу, коли та стрес, і те, що ми тільки про що ми говорили, і депресії. Тому що депресія, ми можемо сказати, що це захворювання. Це вже клінічне хворобу. Обов'язково, так. Для того ми тут і зібралися, поки в мене таке запитання. Ну, я розумію, що від нервів, від напруження, від стресів може виникнути серцево-судинна хвороба. Як-не-як, серце напружує ритм, судини там чи звужуються, чи розширюються, ви лікарі, вам видніше. Але інфекційні хвороби, а вони яке відношення мають? То вірус, або ти його піймав, або не піймав. А дуже просто, дуже просто. Візьмемо, наприклад, захворювання шлунка, виразкову хворобу або гастрит, який виникає внаслідок Helicobacter pylori, така бактерія, яка викликає гастрит чи виразку. Дивіться, вона у 90% людей є, але під дією стресу йде спазм судин шлунка, шлунок, оболонка шлунка гірше кровопостачається, слизова оболонка захисна, стончується. І тоді ця бактерія, вона може добратися до самих клітин шлунка, розумієте? Якщо людина розслаблена, нормально харчується, немає стресів, то є достатній захист від цих бактерій. Коли захист втрачається дуже від хронічного стресу, депресії. Тоді, звичайно, ми даємо змогу, дає змогу активізувати ці бактерії. Розумієте? Так само багато інших хвороб. Мікроби є всюди, але в нас є опір, стійкість до них. А під час стресу ця стійкість катастрофічно падає. Іде викид багато гормонів стресу, які чинять різноманітний вплив. Ну, це можна розказувати трошки. Гормони стресу. Це цікаво. Гормони стресу, переважно гормони стресу
Все в нас поєднано. Я своїм пацієнтам приклад привожу. Наприклад, наша фізіологія схожа на фізіологію тварин. Ну, одне й те саме, Не будемо зараз тільки вони на казати. чотирьох, а ми на Так, двох. так. Так. Дивіться, коли в тварини, ну просто в тварин це все простіше і легше пояснити. Коли тварина в небезпеці, їй треба або нападати, або тікати. Для цього треба мобілізація всіх ресурсів, в основному м'язових, розумієте, щоб там іде викид гормонів стресу, адреналін, норадреналін, кортизон. Що вони роблять? Перш за все, пришвидшують серцебиття, тахікардія. Серце швидше б'ється, підвищується тиск, щоб краще кровопостачалося навіть дрібні судини в м'язах, розумієте? Бо є маленькі судини в м'язах, які не кровопостачаються в нормі, розумієте? А от коли тиск підвищується, вони розширюються і починають кровопостачатися. Підвищується тиск, спазмуються судини внутрішніх органів, іде перерозподіл. Бо крові треба більше для м'язів, ніж для внутрішніх органів, розумієте? І тому під час цей такий, а якщо це є довготривалий вплив, а люба наша негативна емоція, любе наше переживання, подивилися ми на щось негативне, якась доза гормонів стресу виділилася. Подумали про щось погане, доза гормонів стресу виділилася, побачили, зробили, поконфліктували. Розумієте, ми завжди боремося з цими гормонами стресу. Вони завжди виділяються. Зараз от я перепрошую, ви боретесь чи люди мають боротись? Але ні, одну ми люди. Хвилиночку. Люди. Люди, так? Так, ми так. маємо запитання, прошу дати до студії, а потім продовжимо так. розмову. Алло? Слухаємо добрий вас. Вечір. Добрий добрий вечір. Скажіть, будь ласка, доктор, добре, що ви прийшли на передачу, хоч мене буде запитати. А то, ви знаєте, у нас є одна знайома, з неї ставлять зараз 3 рази від депресії, лікувалися. Але там є по наслідству, що і в батьків матері була шизофренія. То воно може бути, що таке депресія, що таке шизофренія. Розкажіть, будь ласка. Дякую. Дякую за запитання. Більшість хвороб, наприклад, такі, ну, шизофренія і депресія – це зовсім інші, різні хвороби. Їх не можна поєднувати, і там причини, і інші, і все. Але не можна сказати, що шизофренія передається 100% від батьків до дітей. Генетично, так. Да. Вона генетично обумовлена. Але є така теорія розвитку шизофренії, якщо ми трошки так відхилимося від нашої теми. Є теорія замка і ключика. Замок – це наші гени, а ключик – це от пусковий фактор, стрес. В людини може бути батьки, прадіди, родичі, мати шизофренію, але якщо не запуститься, якщо не буде специфічного стресу, наприклад, там, не буде ключика, не буде ключика, ключик, так. то ну, загубиться, або людина буде уникати, і тоді треба людини навчити, як уникати. Або навіть якщо раз відкрився замочок, ми підлікували, то можна так людину розказати їй, як уникати майбутнього стресу, щоб ця хвороба не розвивалася. Розумієте? Ну, це таке. Це при шизофренії. Чи можна вилікувати депресію? Ну, тут так і ні. Як яка депресія? Є класична депресія, ендогенна, ну, така, яка описується в більшості фільмах, показано, яка не пов'язана із зовнішніми чинниками, не пов'язана з стресом, не пов'язана з людською особистістю. Вона є і все. Гормони включилися, і вони виділяються, і людина нічого не може зробити. Ендо – це тобто те, що всередині. Причина всередині, причина всередині. Всередині. Вони дуже вони лікуються, але в них є така закономірність, що вони можуть повторюватися. Її набагато важче лікувати. Якщо причина в депресії стресогенна, є такі зовнішні причини, розумієте? Тоді є великий шанс вилікуватися. Але щоб вилікуватися від депресії, треба змінити себе. Ой. А це дуже важко. Так. Розумієте? Це робота над собою. Ну, то людина закладена від в зародку, ще якої вона має бути. Ну, як міняти себе? Як міняти себе? Ну, кажуть, характер не лікується, характер виховується, розумієте? В тому діло, і ми не можемо, ми можемо медикаментозно допомогти вийти з ями депресії. Зняти симптоматику. Зняти симптоматику. Але причини людина має сама усвідомити, що вона робить своїм життям, що вона набирає цей негатив і впадає в депресію. Бо депресія стресогенна теж не так просто виникає. Вона, ви розумієте, ну, можна так сказати, аналогію провести. От є
шлунок, ну так більше, шлунок. Угу. Якщо шлунок годувати всякою, ну, такою неприємною місткою або шкідливою, шлунок починає боліти. Депресія – це щось таке схоже, якщо так легко сказати, це є біль душі. Якщо, ну, це така стресогенна, психогенна депресія, не ендогенна, це то, що від, це та депресія, яка в більшості у нас всіх є час від часу. Бо, наприклад, якщо депресія триває до 2 неділь, вона приходить сама. Якщо депресія триває більше 2 неділь, людині, можливо, показано проконсультуватися з психологом, щоб психолог дав якісь рекомендації. Добре, давайте почнемо спочатку. Все-таки. То що таке депресія і де вона береться? Я розумію, хворий шлунок, так? Болить, коли переїсти м'яса. От, то просто відсуньте м'ясо і перейди на салатики, на овочі, о, і так далі. Так, само з депресією. А що таке депресія? Це навколишнє життя, я розумію. Як можна відмінити ті негативи, які на нас сипляться на голову все більше і більше? Ну, негативи ми відмінити не можемо, так. Вони будуть, і це нормально. Це, наскільки я розумію, це ж викликає депресію, так? Якесь таке, що не можна усунути, може, і яке бути, дуже впливає. Так, може бути стресогенний фактор. Ну, взагалі, депресія, ну, що таке депресія? Що таке депресія, так. Так. Раніше це називали меланхолія, десь приблизно... Лірика. Так, але до 20-го століття десь... Це називали меланхолія. Mm-hmm. І депресією, таким поняттям, люди хворіють давно. Так? Коли ми... Це хвороба? Це хвороба. Тому ми маємо відрізняти, що все-таки депресія – це хвороба, і вона має клінічні свої прояви. Одна справа, якщо ми реагуємо на якісь зовнішні фактори, негативні, це є нормально, коли людина реагує на них, коли у нас знижується настрій, коли ми можемо відчувати якусь, ну, трошки таку тоску, да? Щось сум, переживати, глибокий, сум, так? Глибокий, так. Біль в душі. Так? Біль в душі. Це є нормально, це нормальна реакція організму. А от цікаво, напевно, буде те питання, коли ж все ж таки ми можемо відрізнити. Коли депресію. Нормально і ненормально, так? Де межа? Так, при депресії розвивається явище ангедонії. Я зараз поясню, що таке. Ангедонія – це здатність відчувати якісь приємні відчуття. Задоволення. Задоволення. Ну. Ангедонія, в свою чергу, коли втрачається здатність відчувати ці задоволення. Людина в депресії починає втрачати цю здатність. Ті речі, які були раніше приємними, вони, ну, не викликають жодного, нічого, ніяких відчуттів. От, наприклад, якась улюблена справа. Страва, так? Угу. Але в людині в депресії вона вже ніяк не смакує, не просто як трава. Не хоче. Відчуття, не хочу. Так. Так. І оце таке безперервне зниження настрою. І ми фіксуємо, якщо на протязі більше 2 тижнів людина відчуває безперервне зниження настрою, вона не може відволіктися ні на що. Тобто ні на які переключити свою увагу не може. Угу. Ми можемо казати про те, що це, можливо, депресія. Але сказати, чи депресія, чи ні, може лише фахівець, лікар. Якщо ви в собі відчуваєте якісь такі моменти, про які ми зараз сказали, а про депресію не лише, починає порушуватися сон, людина не спить. Або не спить, або хочеться спати дуже довго. Але що цікаво, спить дуже довго, сон може на сон витрачатися більше часу, але відчуття від того, що ти відпочив, немає. Людина просинається з тим, з такою тугою, відчуттям такої важкості. Порушується апетит. Людина починає втрачати вагу. Або ж не хочеться їсти, або ж хтось починає сильно переїдати, таке теж можливо. Заїдати. Я перепрошую, так. Чи ви ще не закінчили? Я ще хочу сказати. Так, так. Є ще така психомоторна загальмованість, коли людина починає відчувати, що ті речі, які робив раніше, вони виходили якось, ну, нормально, швидко, так? Угу. То вже зараз можна робити, щось робиш дуже довго, а результату немає. І є таке відчуття, начебто знижуються якісь інтелектуальні моменти.
тяжко сконцентрувати увагу, щось забувається, щось не робиться. Якщо на протязі 2 тижнів, ще раз повторюю, ви помічаєте, що є якісь моменти, ті, які ми перерахували, негайно потрібно йти до лікаря, звернутися за допомогою, тому що депресію, якщо не лікувати, вона переростає в більш тяжкі форми, вона затягується. Депресія не виходить сама собою. Є таке помилкове бачення, що от це може пройти. Депресія не проходить, вона лише може перейти в більш важку стадію. Так. Нагадую, ми працюємо в прямому ефірі. Можете задавати запитання, а поки що у мене є аж 2 запитання. Запитання перше. От в такий стан людина може оцінити сама в собі, що за нею мають слідкувати близькі. Може, вона не аналізує себе, не бачить і так далі. Як вона? Це дійсно так. Може в собі, звичайно, це побачити. Може. Але, звичайно, хто поряд, вони починають помічати раніше, і ясніше, і можуть казати про те, що ось з тобою щось на те. І тут дуже важливо ось це середовище, яке поряд, да, щоб дуже так делікатно людину якби підвели до того, щоб звернутися за допомогою. Це дуже важливо. Тобто сама людина проаналізувати ситуацію і не зможе, так? Я вам скажу так. Є зараз навіть в інтернеті дуже багато тестів. Чи це депресія, чи не депресія, пропонується. Ви можете пройти цей тест, але ми їх називаємо суб'єктивні тести. Тобто вони можуть бути необ'єктивні. Людина дійсно може необ'єктивно оцінювати свій стан. І я кажу завжди, сам собі психолог, це сам собі стоматолог. Болісно, неякісно і неефективно. Краще звернутися за допомогою. Я хотів би доповнити. Людина може усвідомити, що в неї депресія, в неї знижився настрій, вона старається бути більш замкнутою, більше відокремлюється від соціуму. Але дуже велика проблема в тому, що людина не вірить, що їй хтось може допомогти. Людина починає думати, я сам маю розібратися, я сам маю вийти. Знаєте, оце такий внутрішній впевненість, що тільки вона може справитися. Вона обмежує доступ до неї не тільки працівників психологічної служби, але може і родичів. Людина каже, я сам, і вона все більше і більше починає варитися. Вгрузає, заглиблюється. А депресія, коли заглиблюється в глибину, вона потім, якщо так можна сказати, може вилазити боком всякими проблемами. Людина вже потім може і не усвідомлювати свої, таке, вона вже привикає. А якщо людина живе довготривало в депресії, навіть якщо не в важкій депресії, а в такій помірній чи легкій, то можна сказати, що депресія наче вплітається в характер. Характер стає... І як проявляється характер? Стає характер стає такий депресивний характер. Тобто? Людина не... вона у всьому бачить негатив. Вона постійно не впевнена в своїх силах. Постійно для неї життя – це є постійно така, як боротьба. Людина, особливо такий гарний симптом депресії – це ранком встає, і людині гірше, настрій гірше, а на вечір трошки краще. Бо ранку людина встає, вона зразу усвідомлює, вона включається. Їй треба робити то, і треба боротися, і треба бігти, і треба захищатися. Життя стресове, життя повне небезпеки. І от коли людина в цьому живе, вона може дуже довго жити. І переважно в таких станах і розвиваються от такі, можна сказати, масковані депресії, замасковані. Депресія не просто людина відчуває, вона вже не звертає на свій настрій. Вона не звертає, є в неї настрій, немає, вона собі і говорить, а в кого зараз настрій є? От сказала собі, і вона не звертає на настрій. Але це треба звертати, бо знижений настрій, тривога, вони роблять свою таку погану дію на організм. І це найчастіше може проявлятися через такі психосоматичні хвороби, як хвороби серцево-судинні, шлунково-кишкового тракту. Тобто ускладнення депресії пішло іншими шляхами і випливло якимись болячками. До речі, можна відмітити, що близько 60% пацієнтів, які звертаються до лікарів загальної практики, до терапевтів на початку, мають прояви депресії. Добре, на цьому зупинилися. Маємо запитання.
дамо відповідь і продовжимо. Прошу дати до студії запитання. Алло? Слухаю, Ната. Знаєте, я знову до вас вирішила позвонити. Така корисна передача. Бо до вас туди попасти, щоб проконсультуватися, і нема як. А тут якраз ви зараз все розказали. Так, і ще два запитання. Перше запитання. Людина нічого не може робити, нічого ночами не спить, так як ви кажете, все. А друге таке, вона віруюча, понімаєте, вона входить в інгеліси, баптісти, і в них відкривали, були молитвений дом, і вона там сиділа, і там всі хори співали, все після тих, неї почалася депресія. Чи може повлияти ця віра неї, на яку вона ходить, у ті баптісти, в інгеліси, теж депресію в неї визвати? І як з нею боротися з цією депресією, якщо дати от віруючих? Ну, от іменно от на цій почві, понімаєте? Да, дякую. Дуже цікаве запитання. Насправді, сама віра не може ніяк вплинути на те, щоб розвинулася депресія. Навпаки. Заспокоює. Навпаки. Правильна віра. Правильно, так. Да. Ми зараз не говоримо про секти, які подавляють людину. Так? Ми зараз говоримо про традиційну християнську віру. Так? Там, де воля а людини хто знає, не хто подавляє, хто піднімає. Це воля довго людини, розбиратись. Не... Да, ну, це окрема тема, можливо. Але є певні дослідження науковців закордонних, які стверджують, от вони досліджували, як реагує мозок людини віруючої і мозок людини невіруючої на стрес. І вони прийшли до того висновку, що от лобна частина головного мозку менш активізується у людей віруючих. Ну, тобто, простими словами, можна сказати, вони легше реагують на стресові якісь фактори. Так що стосовно віри, тут таке дуже питання. Можна сказати, що навіть віра має свій психотерапевтичний ефект. Так. Звичайно, якщо людина в депресії, віра не замінить лікування, але в комплексі, звичайно, це ну, дуже велика підмога. Тому що ну, є психологічне пояснення тому. Віруюча людина розуміє, зіштовхуючись зі стресом, розуміє те, що є хтось сильніший, вищі сили, які допоможуть і починає діяти. Вона знає, що треба молитися, треба йти щось там до церкви, так. І це має той ефект, що людина просто не втрачає надію, з'являється надія. Якщо є надія і знає, що робити, ми вже можемо говорити про те, що депресія тут якби вже нівелюється. Такий є, мабуть, нюанс важливий дуже. Ми географічно в Європі, реально від неї дуже далекі, і в нас якось не прийнято звертатись до психолога. Це страшно, бо скажуть, що ти втратив розум, з тобою не будуть знатися, припинять знайомство і так далі. От є таке в нас. Є, є. І як його переступити і все-таки до психолога піти? Це ж ви нагадували мені, якщо ви не плачете у психолога, да, то будете сміятися. Психіатр, то вже серйозно захворювання. Це був жарт. Я розумію, жарт, але щоб лякати людей. В кожному жарті є частинка жарту, так чи не так? Так, певне, так? Це одне. Так. І друге, як уникати стресів, що їх викликає, що людині треба обминати десятою дорогою, знаючи свою якусь слабкість. От як подолати страх перед психологом і як уникати стресів? Є якісь підказки на цю тему ну, у медиків? Скажімо так, взагалі на наших теренах так прийнято. Всі можливі слова з приставкою «психо» нас лякають. Це щось страшне. Це щось страшне. Психолог, психіатр, психіатрія, угу. Так, і тому подібне. Ну, ми всі маємо такі проблеми. Я перепрошую, той час за кордоном дитина прийшла з школи, плакала і вже ведуть до психолога. Це нормально. Це нормально. Ну, тому у нас що... зовсім не так, нормально. Ну, дивіться, якщо нам болить зуб, ми знаємо, до кого йти. Так? Так. Якщо нам були проблеми з очима, ми знаємо, до кого йти. А якщо у нас проблеми в душі, тяжко, ми начебто не знаємо, до кого йти. Але є така дуже цікава річ, я трошки, можливо, від теми, але хочу про це сказати. От, побутова психологія.
Це термін такий, але ми його дуже всі використовуємо дуже чітко, тому що от коли ми йдемо до подружки, до друга, спілкуємося з людиною, якій довіряємо, так, ми отримуємо психоемоційну підтримку, ми отримуємо розраду, нам стає легше. І це прекрасно, це має бути. Це обов'язково має бути в житті кожної людини. Стрес, і нам потрібно його виговорити. Але тут є одна така ситуація. Ваша знайома людина, той, хто вас поважає і любить, вашу ситуацію, таку болісну, буде бачити через призму того, як ви її висвітлите. Не буде бачити об'єктивно. Розумієте? Все одно так, як ви, тому що вас жалко, вам треба допомога якась. Да, ви отримуєте там якусь підтримку таку психоемоційну, але об'єктивно ви не справитеся з ситуацією. Ми дуже часто чуємо такі моменти, коли кажуть, от наступає весь час в житті на одні ті самі граблі. Так, типово. Типова ситуація. Типово. А тому що? Чому? А треба розібратися в тому. І для того існують спеціалісти, які допоможуть вам розібратися причини, які є якби на вашій, можливо, підсвідомості, можливо, якісь стереотипи, певні поведінки, які неправильні, які деструктивні, які вам заважають в житті гарно жити, будувати кар'єру, будувати гарну сім'ю, а ви цього не помічаєте. А для цього є спеціалісти, такі як психологи, які з радістю вам допоможуть, об'єктивно знайдуть причину, підкажуть, покажуть вектор, в якому напрямку діяти. І я думаю, що це має бути така мотивація, і це, знаєте, про це потрібно говорити, щоб свідомість наших людей трошки змінилася стосовно Може, того, що собі треба допомагати. Ми перейдемо розмову, але і від дзвінку таке було, глядачів цікавить, куди йти в такій ситуації. Що ви порадите? До кого? До денного стаціонару? Ні. Дивіться, в нас є служба, психіатрична служба, де? Психологічна. Конкретно. Якщо можна, звичайно, напряму прийти до нас в лікарню, в обласну лікарню, у нас є консультативний центр. Там. Це за містом, так? Так. Є в нас на Войкова, ну, бувшого до Домбровського, 16А, диспансер, це для обслуговування жителів міста. Туди теж можна прийти. Так, там Домбровського, психолог. Там. Там є психолог, психіатр, і там зберуться. Чи... Це від Перемоги до Покровської, до Крошинці вулиці, так? Наскільки так. Я розумію? І там можуть зібратися, ну, в якому обсягу вам треба надавати допомогу. Амбулаторно, це просто вдома проконсультуватися. Тобто, чи це, чи туди це можна йти, просто взяв і пішов на пораду, так? Просто? Чи якісь документи потрібно мати з собою? Ні, ні, просто. Доступ не обмежений. Якщо людина прийшла, звичайно, людина має дати згоду згідно закону на те, щоб з нею бесідував психолог, бесідував психіатр. Але якщо це добровільна згода, в цьому проблема нема. Будь двері ласка, відкриті. Ще раз адресу. Домбровського. Домбровського, 16А, як я пам'ятаю. Так. І ще десь є таке. На території обласної психіатричної лікарні, навпроти Зарічану, по повороті, є консультативний центр, туди можна прийти і там перенаправлять, куди треба, де саме можна отримати допомогу. За бажанням пацієнта може бути анонімно? Ні. Ні. Як? Ну, людина себе називає, але то не поширюється. Якщо, далі, так? Ні, дивіться, згідно закону про психіатричну допомогу, ми маємо тільки право психіатрів в двох випадках розголошувати інформацію. Перший випадок – це коли пацієнт сам просить, дайте мені інформацію, щоб подати ту дату, ту дату. Другий випадок – це якщо йде запрос судових слідчих органів. Тоді, ми зобов'язані видасти повну інформацію. В інших випадках ми не даємо, розумієте? Тому то в нас нема такого принципу захисту інформації, він у нас дуже сильно працює, розумієте? І якщо, наприклад, хвороби з депресією, а хвороби з депресією, вони рідко бувають такі, що вони, людина є і дієздатна, вона є активна, вона може працювати. Переважно хвороба з депресією, людина не обмежена в працездатності, якщо, звичайно, це не є ендогенна депресія. Так що можна прийти, проконсультуватися, поспілкуватися, запропонують методику, медикаментозне лікування, немедикаментозне лікування, фізіотерапевтичне, повний спектр інструментальних обстежень, перевірити судини, бо дуже часто причина депресії, крім зовнішнього стресового фактору, може ще бути ослаблений організм. Ослаблений організм
інфекційними хворобами, судинними, гіпертонічними, це нервовими хворобами. Угу. Тому то в нас це все має бути комплекс обстежень, потім ми людині кажемо, в яких умовах і який обсяг лікування. Тобто наступ депресії можна призупинити, так? Вилікувати можна. Вилікувати можна. Вилікувати можна, звичайно. А якщо не лікувати, що то може обернутись? Ну, я вже казав, що вона може перейти в таку хронічну стадію, і людина, якщо це не сильна депресія, людина може привикнути все життя жити в депресії. І в мене дуже багато є пацієнтів, які останні 5-10 років, от вони жили, депресії і не поглиблюються, щоб до таких вже таких критичних станів. Але от вона, вона обмежується в спілкуванні з людьми, їй йде страх бути на відкритих просторах, в скупченнях людей. І вона посилюється. Вона себе обмежує просто вдома. Угу. І вона, звичайно, в неї працездатність все падає. І в людині парадоксально людина думає, що це тільки вона може виправитися і. Або якщо депресія починає проявлятися різними соматичними хворобами, симптомами, вона буде відвідувати гастроентеролога, нефролога, кардіолога, невролога. Там будуть призначатися маса обстежень, маса лікувань, які не дають повноцінного ефекту, або ефект дають короткостроковий. Тому один з таких показників, що тут є маскована депресія, бо це як тема нашої передачі, це депресія в масці. Так, що... оце я хотіла запитати, так. Що таке маска? Маска депресія, це за чим депресія може ховатися? Ну, не завжди людина може усвідомити, що в неї там відсутність радості від життя або відсутність радості. Вона пояснює складною, наприклад, ситуацію в сім'ї, в економіці, в державі, і вона думає, чому я маю йти до психіатра чи до психолога, якщо це треба міняти ситуацію в сім'ї, в державі, там, з чоловіком. Поміняю дружину, так? Ну, один з способів. Або іншу роботу. І дуже часто люди в депресії кидають роботу, бо вони відчувають, що вони не можуть спілкуватися з цим начальством, з цим колективом. Насправді вона в депресії, а в депресії дуже гостро реагується на стрес. Розумієте? Угу. Людина в депресії відчуває будь-який стрес, будь-яка проблема, яку важко вирішити. Розумієте? І тому-то вона старається втекти з депресії, втекти від цих причин. А насправді їй треба виправити, вилікувати депресію, і вона на ці всі стресові чинки буде реагувати адекватно. Розумієте? І дуже важливо. Таке в мене запитання. Так. Оточуючі, рідні, колеги по роботі, помітять, що з людиною що сталося, що в них депресії? Чи вони то терплять, чи вони то бачать, що робити їм? Ну, дивіться, дозвольте ще. Який рівень депресії? Якщо, ну, наприклад. Якщо легка депресія, людина може стати більше дратівливою, розумієте? Ага. Вона може стати більше такою, в неї може погіршити характер, вона може на все реагувати якось так більше визиваюче. Може сваритися, може стати більше замкнутою, може не справлятися з роботою, їй важче. От в депресії всі наші переживання, переважно, чому людина стає розсіяною? Погано запам'ятовує, втрачає працездатність. Щоб бути працездатною, треба бути уважною. Треба щось запам'ятати, вирішувати, додавати, віднімати, прогнозувати. А при депресії, при тривогах наші всі переживання у якихось стресових, про стрес. Добре. Про... І що тоді робити близьким, оточуючим, коли вони таке бачать? Підтримувати, казати, що можна справитися. Що... Так людина ж не скаржиться, що от мені погано, а тільки свариться. Можна чи ні? Ну, не зовсім свариться. Якщо свариться, то ми можемо сказати, що це така неглибока ще депресія, ага. Значить, щось хочеться змінити. Якщо хочеться щось змінити, доказати свою точку зору, це в нашому контексті розмови це ще добре. Угу. Тому що при депресії зникає навіть бажання щось змінити, довести щось своє. Сама тактика, можливо, поведінки з рідного оточення має бути дуже делікатна. Дуже часто людина в депресії втрачає таку бажання щось робити і взагалі починає просто відлежуватися. Зовні це виглядає як лінь. І рідні починають говорити про це. Ти лінивий, ти вставай, не розуміючи ситуації. От, і треба усвідомлювати, що депресія – це хвороба, це не прояв лінії.
Дуже важливо делікатно говорити з людиною про її проблеми. Тобто не можна порівнювати з кимось. О, дивися в тебе, ти о, там... Микола да, хату от, побудував, ми, а ти ще й досі лежиш. А ти ще лежиш, і це лише погіршує стан людини, вашої рідної, близької. Угу. Не можна так як порівнювати, так і якби принижувати... Як, що ці страждання не такі важливі, не такі страшні, казати про людині, людині про це. Не можна, не, так. Ну, не потрібно, тому що це погіршує ще стан. Дуже часто, тут, я вибачаюся, дуже так. часто приходять пацієнти, кажуть, от я давно страждаю на депресію, ви розказуєте, і в мене депресія, я це знаю, але мені моя дружина, моя мама, моя каже, що це таке депресія, ти просто лінивий, просто встань і піди робити, розумієте? І це ще більше пише, людина відчуває, що їй не розуміють. Людина відчуває, що вона стає, посилюється самотність, і ця депресія тільки посилюється в цьому плані. Добре, дякую. Маємо ще одне запитання. Дамо відповідь і продовжимо. Прошу дуже дати до студії. Так. Я знову до вас дзвоню. Ну, ви знаєте, такі гості у вас в студії. Рік не позвонити, запитати. Скажіть, будь ласка, не знову два запитання. Перше запитання. Оці томографії роблять снімки, на них там показують ці захворювання, шизофренії, депресії, чайниці. Такі. А друге запитання. От я вам говорила за цю віруючу мою знайому. То вона все время, де хто сівиться за стіл, чи де їде, все время в неї, як то кажуть, все время зациклена на Ісусі. От вона. Це не то, що я спеціально дзвоню, а людина вже годами ходить туди, і от вона зациклена. От не можна ніяк ну, з нею зробити щось, да, просити її, щоб вона трошки вже менше так було. Дякую. Дозвольте я. Дивіться, на... При томографіях показана така патологія головного мозку, ну чи інших органів. Не можна сказати, що що там можна причина, що це депресія. Тобто, такого нема. Депресія на мозку не позначається зовні ніяк. Ні, але ослаблений мозок, якщо це видно на томографіях, він більше здатний впасти в якусь депресію. Розумієте? Угу. Що це може бути передумова або такий додатковий фактор до розвитку депресії. Але сказати, що от там і там пошкодження головного мозку і це є причина депресії, чи шизофренії, такого нема. Друге питання про вашу подружку. Дуже добре, що ви за нею так піклуєтеся, але людина... Як їй допомогти? Звичайно, радити, порадити просто проконсультуватися, поговорити. Може щось підкаже. До піти, до так? психолога, до психіатра. Психіатр ж не, вони ж не тільки зразу прийдеш і зразу будуть давати таблеточки, розумієте? Чи там уколи, медикаментозне лікування. Але ми можемо побачити і підказати, в якому напрямку йти. Треба медикаменти, не треба медикаменти, чи це обмежити якимось психокорекційними заняттями. Але в нас дуже часто приходять до нас і кажуть, от мій родич, мій сусід, моя дружина робить то, вона неадекватна, давайте щось з нею робити, треба спасати її, треба це все. І ми дуже часто обмежені законом, бо згідно закону ми тільки в 3 випадках маємо право, ну є добровільна згода на обстеження і лікування, а є примусова, не знаю, що тут зараз треба говорити. Ну, дуже коротко. Але примусова, от коли це, якщо людина агресивна до себе, суїцид, наприклад, агресивна до інших, але при наявності психічного захворювання. І якщо людина не здатна задовольняти основні життєві потреби, да? Не може зварити їсти, поприбирати, діти, от тоді ми маємо право. Ну, без приїхати згоди. І забрати. Ні, так? Ні, не приїхати. Без згоди, проконсультувати. Да? І подивитися. Бо якщо людина дійсно вона не здатна задовольняти свої життєві потреби, вона ж може і померти. І тоді ми в інтересах людини, ми її можемо про психіатр оглянути і вирішити. Є тут умови чи нема умов. Але це дуже рідкісне таке. В основному це ми людину. І коли з людиною спілкуємося, і коли ми розказуємо симптоми депресії, людина каже, так, в мене це є. В мене є то, і в мене то, в мене то. Невже в мене депресія? Я кажу, давайте спробуємо. Далі, до обстеження, подивимося, як
Як психолог, що нам скаже? Бо є обстеження і психологічне, де психолог може конкретно сказати, який так. рівень депресії, є який рівень тривоги. Є психометричні методи дослідження. У мене таке враження, що тепер майже усіх депресія. От, бачите, так. коли ви так, no. так кажете, і той самий пацієнт, коли він до нас приходить просто на консультацію, так. коли ми розказуємо, і він коли бачить, що дійсно в мене таке є, більшість людей кажуть, справді. Щось треба робити. Щось треба робити. Бо від незнання і від страху, що мене осудять, розумієте? І дуже часто людині легше сприйняти, що в мене хворе серце, печінка, легені, мозги, ніж що в мене хвора психіка. Тоді частіше будемо вас запрошувати сюди і будемо привчати людей думати, що психолог такий самий лікар, як, скажімо, фтизіатр. Чи кардіолог, чи що. Такий самий, який так. тільки допоможе. Психіатрія з людським так. обличчям. От, добре. Таких двох. А все-таки, от депресія має якісь визначення? От, хто більше від цього терпить? Жінки чи чоловіки? Старші чи молодші? Зараз, може, я не права, але останнім часом, так кажуть, зросла кількість самогубств серед підлітків, серед молоді, на рівному місці нібито, так? Не було ніякої драми, ніде нічого. А дитина взяла і стрибнула з вікна, чи ще під важко поїзд. Сказати, що на рівному місці взагалі. Так. Тому що а ми де знаємо, було нерівне? Ми знаємо про те, що приблизно 20% підлітків переживають стан депресивний. Кожен п'ятий? Практично так. Батьки чому? Цього не помічають. Ну, чому? Тому що йде гормональна перебудова. Тут дуже багато моментів, так, ми про них дуже знаємо, коли дитина починає вже начебто хотіти бути дорослим, але ще це доросле життя, воно дуже ще страшне, воно ставить свої, а можливостей немає, виникають такі внутрішні конфлікти, можуть бути зовнішні конфлікти з однолітками, так, дуже дівчатка переживає стосовно своєї зовнішності, ми знаємо, що зараз зросла кількість такого проблем, як анорексія, хлопці також, ну, тобто, ми можемо сказати, що безпричинно цього не буває. Тобто це до цього якби є передумови. Тут дуже важливо батькам бути уважними до своєї дитини. І хочу сказати, що якщо ви втратили емоційний зв'язок з дитиною вже в підлітковому віці, тобто ми можемо почути, батьки кажуть, не розмовляє, не розказує про свої проблеми, відмахується, ну, ви знаєте, оце ці, вам, так. Значить, шановні тата, з мамою ви вже втратили десь в більш ранньому віці цей емоційний зв'язок. Проблема тільки, можна сказати, у тата і мами. Тому його потрібно відновлювати, потрібно розмовляти з дитиною, цікавитися її проблемами, не засуджувати, як ми звикли. От підліток, да, щось отримав двійку, щось зробив не так, перша яка реакція. Ну, дитина відчуває засудження, так. І навіть дітки меншого віку. А дитина приймає все буквально. Якщо відмахуються, не приділяють певно часу, засуджують, буквально розумію, значить не люблять. І тоді ростуть внутрішні конфлікти, і тоді дитина відчуває себе нещасною. І добре, Наталія Сергіївна, якщо взяти всіх людей, які піддані депресії за 100%, який відсоток там підлітків, людей середнього віку, старших, який чоловік, який жінок? Є такі виміри чи немає? Є такі виміри. Ну, стверджують про те, це статистичні дані, що близько 25% жінок хворіють, можуть переживати депресивні стани, скажімо точно. Не хворіють на депресію, переживають депресивні стани. Приблизно 15% чоловіків переживають депресивні стани. Начебто менше, але це не в тому плані. Статистика – річ суха, ми це знаємо. І ми знаємо про те, що жінки, вони більш емоційні. І вони, коли є якась проблема, вони стараються швидше якби щось вирішити. Ну, тому що вони відповідають не тільки за себе, а й за потомство, за дітей. І треба щось робити. І вони починають десь іти, щось робити, щось шукати. Чоловіки –
плані цьому більш стримані. А проблема – це також нашого суспільства. Ми вчимо хлопчиків, треба бути сильними, будь-які такі прояви – це прояв, що ти там не мужчина, тому подібне. А це в нас підсвідомості закладається, і вже в дорослому віці, можливо, чоловіки не думають такими термінами, але підсвідомість йому це диктує. І чоловіки, маючи депресивні стани, шукають більш транквілізатори. Заспокійливі. Ідуть в кабаки, так? Кабаки, це випивка, це наркотики то, часом. Це так. Азартні ігри. До речі, трудоголізм. Ми, напевно, чуємо, да, про таке дуже часто, що людина починає нагружати себе дуже різними справами. І чоловіки більш до цього якби так схильні, вони наче глушать. А ми скажемо так, що трудоголізм для нас, як для фахівців, це такий дуже явний сигнал, що всередині не все гаразд, що людина переживає якісь конфлікти. Знаєте, можна ще додати, що найчастіше вибиває з колії психічного здоров'я жінок, а що чоловіки? Така середня статистика. Як обминути депресію чоловікам і жінкам, так. Слухаємо. Для жінок найчастіше вибиває з колії психічного здоров'я, це негаразди у сім'ї. Для жінки це фундамент – це сім'я. Так. От коли в неї є проблеми в стосунках, це найчастіше виникає в неї, навіть якщо на роботі все добре. У чоловіків трошки інша ситуація. Для чоловіка головне, щоб є таке слово, воно не тільки означає в сексуальному плані потенція. Потенція – це можливість. От я можу. Я можу заробити, я можу отримати, я можу досягти на роботі, я можу реалізувати свої можливості. От якщо в чоловіка це нема, чоловік тоді найчастіше починає... Ну, в нього проявляється депресія. Наскільки вона проявляється, депресія, і як він буде від неї захищатися, це вже більше в кожному конкретному. Я б хотів ще вернутися до дітей. Отакий приклад. Мені подобається вираз такого сербського патріарха. Він сказав, є діти, яким крім грошей батьки нічого не дали. Розумієте? І дуже часто в нас в сім'ї, я і за собою це відмічаю, що от коли от головне дитина здорова, діта нагодована, все в порядку. І я вже все, я розслабляюся, розумієте? І діти ростуть в такій ізоляції, да, в них матеріально все є, але в них нема отакого спілкування, комунікації. Вони самотні, вони не знають, як бути, і вони виростають у цей жорстокий світ, ну, реальний світ, який є, і в них виникає страх. І тому то людина з цим страхом починає... Ну, тобто увагу дітям, увагу. Так. Кожен день, тільки дітям, дітям. Загальна фраза увага, так? Всі. А насправді це треба розмовляти, запитувати дитину кожного вечора. Цікавити, що сталося. Можливо, він так і не зможе виразити в чомусь, але вже буде відчуття, що ви запитуєте, що ви цікавитеся, що дитина має відчувати себе захищеною. Є хтось, хто захистить. Любимою. Да, любимою. До дітей ми ще повернемось. А поки що таке, чи виліковується депресія, в принципі? А якщо не виліковується, в що вона переростає? Виліковується. Яка? Дивлячись, яка на перших стадіях. Візьмемо, наприклад, психогенно. Хвороба. У жінки проблема у відносинах, наприклад, з чоловіком, сином, з роботи. Вона приходить до нас і каже, у мене стресова ситуація на роботі. Я не можу. У мене сім'я, у мене чоловік страждає алкоголізмом, там син неслухняний, я завжди нервуюся, від цього в мене завжди гіпертонічні кризи, викликаю скору, болиться, я не сплю, я похудала. Але вона нам цим розказує, дивіться, я ж то нормальна, змініть мені сина, чоловіка, ну, зробіть так, щоб вони на мене... Ну, чоловіка змінити можна, а сина як? Виховати. Ну, вона дає нам виховати. Знати. Вона дає нам знати. Мене не лікуйте. Я нормальна. Винуваті обставини. От якщо ця ситуація буде, депресія вилікувати буде практично неможливо. Але ми, психологи, психіатри, маємо підказати людині. Дивіться, є якась ваша відповідальність в тому, що, наприклад, чоловік, ну, син вас, ну, з вами погано відноситься, ігнорує. Є ваша відповідальність. Може щось, я не кажу, що ви на 100% винуваті, але може якісь там 10%, може 20%. От якщо допомогти людині змінити
в чому вона відповідальна в тому, що сталося в сім'ї, на роботі. Mm-hmm. І коли вона змінить це, от можна тоді сказати, що в неї велика можливість вилікувати від депресії. Вона тоді не буде реагувати на це все отак. Але якщо людина буде вважати, що вона до кінця права, що винуваті тільки інші, а вона свята. І який відсоток людей отак лікується? Я хочу доповнити. Так, це форма захисту своєрідна, ага, да? Коли ми перекладаємо на когось свою проблеми. Вину, людина захищається, дійсно. Вказує, що хтось винен, не я винна. І тут важливо нам, якби і психологи над цим працюють дуже тонко, до речі, щоб людина не боялася подивитися на себе і на свою проблему. Збоку. І вже починається терапія з того моменту, угу, коли людина чесно може відповідати на свої запитання внутрішні і признавати, що тут я все-таки щось не так. А якщо вона не зміниться, чим це може закінчитися? Куди воно піде? Я хочу ще такий яскравий приклад провести. Є такі в психологів, в дитячий тест, показують трирічній дитині лавочку на одній картинці і хлопчик, який причепився за цю лавочку і впав. І питають трирічній дитині, хто винуватий? Ну що, хлопчик впав. Трирічна дитина каже, лавочка. Показують цей такий самий тест, наприклад, чотирирічній, п'ятирічній дитині. Вона вже каже, винуватий хлопчик. Він сам бачив лавочку і не обминув її. Ви розумієте? От є такі психологічні розтоки навіть в дорослих. Якщо людина буде всіх своїх проблем бачити оці лавочки, звинувачувати лавочку? Так, ну лавочка, обставини, угу, державу, ну, президента, Янукович, знову. Але принцип той самий. Людині дуже легко сказати, що в цьому, що в нас є, винуваті це все. Але от як на тому прикладі, але коли людина більше стає розвиненіша, більше така усвідомлена, вона все ж таки буде знаходити все ж таки велика, ну не 100% винувата я, але велика доля відповідальності в тому, що сталося мені. І вона почне змінюватися, а зміниться, от як я вам казав, причина в депресії – це наша реакція на стрес. Людина почне легше до чого ставитися, менше контролювати, більше спілкуватися, більше розуміти потреби інших людей, більше контактувати, взаємодіяти. І вона тоді депресія дійсно вилікується. Але вважати, що депресію тільки вилікувати медикаментозно, особливо психогенно, це є такий замкнутий коло. Ми людину підлікуємо на деякий час, їй стане краще, вона повернеться назад в стресову ситуацію, знову буде накоплювати негатив. А якщо не вилікувати, що буде? Шизофренія? Ніколи. Діаметрально протилежні. Депресія в шизофренії не приростає, не бійтеся. Так. Добре. Так, маємо ще 3 хвилини. Так. От, і зараз не тільки мене, мабуть, цікавить багатьох. Комп'ютерна гра. Кажуть, що там є такий синій кит, здається, так вона називається, так? Що там навмисне. Якось б'ють організатори тієї гри на якісь слабкі точки дітей і через це побільшало самогубств підліткових. Це так чи ні? І що робити, щоб цього не було? Так. Це так. Ми знаємо, що при цій комп'ютерній грі діти виконують якісь певні завдання, і вони поетапні. І починаються з якихось дуже маленьких етапів. Я ще більше хочу сказати, що дуже багато дітей пробують це, заходять, але не всі залишаються. І питання чому? Чому одна дитина попадає на гачок цього маніпулятора, а інша ні? А я скажу, тому що залишаються на цьому гачку дітки, які відчувають стреси, депресивні діти. Вони, а що насправді, от в психологічному розрізі візьмемо, вони починають відчувати цю оману, що начебто ними хтось цікавиться. Більше, тому що, ніж батько так, і мама. Більше, ніж тато і мама. Тому що той куратор, він запитує про твої страхи, дитина починає відкривати їх, так, чого я боюся. Ну, це з маніпулятивною метою робиться, але ж дитина про це не знає. От, і оце оманливе відчуття, що мною цікавляться, тому що постійно тримають на зв'язку. Постійно дитина знає, що от цей куратор і стає таким, знаєте, якимсь ідеалом, який щось мені там допомагає, підказує, і тому
Тобто, що я комусь потрібна. Що я комусь потрібна. Батькам в такому разі? Батькам потрібно бути дуже уважними і відслідковувати певні речі. По-перше, чим дитина зайнята? Чим дитина зайнята? Так. Я вам скажу ще таку, можливо, трошки страшну річ, але наші діти підготовлені вже до цієї гри. Тому що з дитинства, ну, ми знаємо, що всі грають в комп'ютерні ігри. В дитини от ця межа гра і реальність, вона просто нівелюється. І дитина вже, наші діти вже, в принципі, готові. Просто дехто дуже в поганих цілях цим скористався. Треба бути уважними, відслідковувати, коли ви бачите, що дитина не спить, не досипає, чому встає, там є певні, що дитина має виконувати, встати в 4:20, також, до речі, не просто так вибраний час, це час, коли організм саме знаходиться в найбільшому розслабленні, і він тоді найбільше може бути під впливом якихось... Маємо хвилинку, 30 секунд кожному. Що ви хотіли сказати зараз нашим глядачам? Я хотів сказати. 30 секунд. Основна з причин депресії, стресів – це брак спілкування. Є спілкування поверхневе – привіт-привіт, як справи, все добре, і розійшлися. Є спілкування глибоке, коли людина може не боїться перед іншою людиною показати свої слабкі місця, і інша людина її в цьому підтримує. Якщо це спілкування є, людина до нас набагато рідше попадає, так що нам треба бути більше відкритіше. Дякую. Наталя Сергіївна, що скажете? Ну, я скажу так, стрес потрібно знімати, хворобу легше попередити. Як? Як попередити? Знімати. Одним словом, попередити. Просто В одним словом не вкладешся, але кожен з нас має мати в своєму арсеналі якісь свої вподобання, які вам приносять задоволення, і цим займатися, щоб знімати цей стрес, тому що ми миємо руки, ми знаємо про гігієну тіла. Пам'ятаємо, будь ласка, і про гігієну своєї душі. Стрес знімаємо. Позитивом. Добре, дякую дуже за розмову. Гадаю, ми її продовжимо, бо сьогодні ми дуже мало що обговорили. А вам, шановні глядачі, бажаємо всіх підстав для гарного настрою і більше позитиву. До нових зустрічей!